Наприкінці 2019 року ми отримали невтішні результати досліджень якості освіти ПІЗА. Вони показали, що 36% українських учнів не можуть зробити базові розрахунки. 15-річні школярі мають проблеми з вирішенням задач рівня 5-6 класу, де рахують відсотки і дроби. 26% учнів не досягли базового рівня читання. В середньому кожен четвертий учень в Україні має низький рівень сформованої читацької, математичної та або природничої грамоти. Мотності йдеться в результатах дослідження. Нам було, скажімо так, вказано в цих результатах на кілька надважливих проблем, які є в нашій системі освіти. Перше, це катастрофічно низькі знання з математики, де 36% учнів не досягає навіть базового рівня, коли потрібно елементарні арифметичні дії використати їх, докласти у звичайну якусь життєву ситуацію. Друге, ми побачили нарешті на основі певних на основі результатів дослідження, що є велика проблема з нерівністю в доступі. Ті діти, які навчаються в сільській місцевості, мають на 2,5 роки гірші результати, ніж діти, які навчаються в селі. Така ситуація в Україні загалом. Щодо Закарпаття, то цього тижня пролунав черговий дзвіночок щодо чималих проблем в галузі нашого регіону. Авторитетне видання «Фокус» оприлюднило топ-100 загальноосвітніх шкіл України. Туди не потрапила жодна закарпатська школа. В рейтингу ж інформаційно-освітнього ресурсу «Освіта.UA» топ-200, який також з'явився цього тижня, опинилося аж 2 навчальні заклади області. Правда, місця далеко не почесні. На 77-й позиції класична Ужгородська гімназія, на 196-й – Ужгородська загальноосвітня – спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради. Ми запитали від закарпатців, чому, на їхню думку, ми маємо такі проблеми в галузі. Скоріше всього, що оплата працівників вчителів низька, до вчителя того авторитета, як в наші часи, що авторитет – то є величина, вже чомусь немає. Оце проблема, я так думаю. І може, ну я говорю, основна це, скоріше всього, що низька заробітна плата. Вчителі не мотивовані. Так, я так думаю. Підход до освіти не той, який має бути. Вчителі не зацікавлюють. В школі дають дуже багато такої інформації, що много. Ліпше конкретно на щось давати інформацію. Я от смотрю, таке молодіж необразоване. Так що... Я би не сказала, що це незаконне місце. А причини? І в родителях, і учні не хочуть вчитися, і вчителя не хочуть вчити. Наскільки мені відомо, у самого цього рейтингу є багато недоліків, і дуже багато дослідників вважають, що складати рейтинг саме за результатами ЗНО є недоцільним, а потрібно враховувати більш ширший або ж навіть обширніший якийсь варіант створити для цього рейтингу. Ну і саме в ситуації з Закарпатською областю, мені здається, це все тому, що ми дуже близько до кордонів, і закарпатські школярі вибирають для навчання не тільки з України, вузів, а й закордонних. А всім відомо, що для того, щоб вступити на навчання за кордон, не потрібен сертифікат про зовнішнє незалежне оцінювання. Результати рейтингів і справді сформовані за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. Частина закарпатських школярів дійсно не потребує сертифікату ЗНО. Хтось їде на навчання за кордон, а хтось відразу йде на роботу. Але це не означає, що їх все в школі влаштовувало. Ми і справді маємо проблеми щодо низьких заробітних план освітян, відсутності в них мотивації, а тому і небажання зацікавити школярів. І мушу піти до репетитора, хочу щось отримати. Ну, вибачте, якщо ми виходимо з цього, що школа старша 10-11 класу недоконечно відповідає на очікування ні батьків, ні дітей, але ми, як з вами управлінці, починаємо на це закривати очі, ну тоді це розмова, як каже пані Ганна, вихову зміна. Не варто забувати і про батьківську підтримку дітей, адже результати ПІЗА свідчать, що учні, яких батьки не підтримують у навчанні, мали в середньому на 10 балів менше за однолітків, батьки яких цікавляться навчанням своїх чад. Хочеться наголосити, що підтримка дітей – це не нівелювання авторитету вчителя, адже, як показує практика, батьки нерідко самі сприяють неуспішності, давши зрозуміти, що не поважають педагога, а тому й дитині не обов'язково, а тому й предмет, який він викладає, не вартий уваги. Отже, низькі результати закарпатських школярів – проблема комплексна. В Міністерстві освіти і науки на них вже відреагували.
Але якщо ми говоримо про результати шкіл 1-3 ступеня, то ви відкриєте ЗНО і подивитеся свої результати. Скажете вчителям, депутатам і всім решту. Якщо це таке майбутнє, тоді, напевно, без тих людей, які зараз творять політику на рівні держави. Ну що, ну неможливо це робити без змін, які можуть будуватися. Загалом результати ЗНО, тому й рейтингів прогнозовані. Вони вкотре доводять необхідність реформування освітньої галузі. Чи вдасться, бодай трохи, покращити ситуацію, дізнаємось в результаті наступного дослідження ПІЗа, яке відбудеться у 2021 році.